У Тернопільській районній лікарні наразі лікують 36 пацієнтів з підтвердженим ковідом та одного з підозрою, розповідає медичний директор Роман Балабан. На кисневих точках знаходиться 19 чоловік, отримують, плюс 2 концентратори, і також в реанімації задіяно 3 апарати ШВЛ, тобто троє в таких вкрай важких слабих. Кисень дається важким хворим, тому що при ковіді, при ковідній пневмонії вражається легені, і людина основне йде не так запалення, як те, що не вистачає кисню, цієї оксигенації, насичення крові киснем. Через то людина потребує кисневого доповнення. Підводяться до кожного ліжка, у нас є 45 ліжок, до кожного на 100% підведений кисень, і людина при потребі отримує кисень. Кисневі балони зберігають у цьому приміщенні. Працівник лікарні Петро Горбатюк каже, за добу використовують до 60 балонів. Закінчується кисень, це є повні балони. Усі міняємо, веземо на обмін, привозимо назад. І знову міняємо, і так цілодобово. Один кисневий балон на 40 літрів коштує 2400 гривень, каже виконувач обов'язків головного директора Тернопільської районної лікарні Іван Трач. За його словами, на облаштування ліжок для пацієнтів з коронавірусом від держави отримали 200 тисяч гривень. 80 тисяч використали на придбання кисню. І на 120 тисяч ми закупили 2 кисневих балони. Сьогодні-завтра ми їх отримаємо. Також у лікарні розгорнули 10 додаткових ліжок. Кисень до них мають підвезти завтра, каже Іван Трач. Заступник голови Тернопільської облдержадміністрації Віктор Устенко каже, також перевіряють, чи є в лікарні електрогенератори. Може бути будь-яка надзвичайна ситуація в умовах зими, коли навантаження на енергосистему збільшується, може вибивати і електропостачання, в тому числі і незалежних від нас. Це через сусідні області, як це ми мали надзвичайну подію. От нещодавно, ви знаєте, що частина там Кременецького району 40 хвилин залишалась без світла через те, що було в сусідній області була аварія, да, на лінії електропередач. Виконувач обов'язків головного директора Тернопільської районної лікарні Іван Трач розповідає, в закладі є 2 електрогенератори потужністю 7 та 30 кВт. Якщо не буде електрики, вони зможуть забезпечити роботу усіх відділень лікарні. Начальниця обласного управління охорони здоров'я Ольга Ярмоленко розповіла про результати перевірки в цьому медзакладі. Киснем забезпечені 100%. Балони є в достатній кількості, наявності в них є 60 балонів, крім того, що вони закупили 50 балонів. Аудит здійснив перевірку, заробітна плата виплачується тим медичним працівникам, які задіяні в наданні медичної допомоги хворим ковідом 300%. Заборгованості немає. В цілому, я би хотіла сказати, ми задоволені рівнем і організацією надання медичної допомоги хворим з ковідом. За словами Ольги Ярмоленко, лікарні області перевіряють 3 групи. До них входять представники управління охорони здоров'я, облдержадміністрації та держпраці. Вони перевіряють, як використали гроші з державної субвенції, які виділили на забезпечення лікарень киснем. На Тернопільську область, каже Ольга Ярмоленко, держава виділила понад 37 мільйонів гривень. На сьогодні вже перевірили лікарні в Заліщиках, Кременці, Ланівцях, Шумську, Гусятині, Борщові та Теребовлі, каже Ольга Ярмоленко. За її словами, усі вони відповідають вимогам для лікування хворих на ковід. Якщо ж під час перевірки виявлять порушення, то керівника медзакладу можуть оштрафувати до 100 тисяч гривень, каже Ольга Ярмоленко. Богдана Сарабун, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.